під вечір, я так розумію, що вони розговілись, і в наш бік почали стріляти трасірами, стріляли з стрілецької зброї, випустили майже пів короба з АГС. Наші бійці отримали чітку команду не стріляти. Ми дотримуємося режиму тиші, стріляємо тільки у відповідь, коли є загроза життю та здоров'ю наших військовослужбовців. Так, на цей турбуючий вогонь ми не відповідаємо. Жодна нормальна, мисляча, розумна людина не піде воювати за ЛНР, за ДНР. Тому логіки в їхніх діях ми не бачимо і не збираємося її бачити, тому що розуміємо, що там, ну, яка нормальна людина буде на Пасху стріляти, брати в руки зброю. Хоча вони себе називають православними, перед нами стоїть козачий полк. То такі вони кізяки, а не козаки. Пролазить? Ну, зараз менше стали пролазити, по тому що більше контролюємо вже ми територію, ніж вони. Вони, во-первых, прощупують систему оборони, во-вторых, вони хочуть прорватися на город і починають тоді вже оттуда розкачувати. Ну, у них так не виходить. Тут все закрите, їм не даємо. Тобто вся лінія контролюємо нами вже. Якщо вони по осені вони контролюють, тепер ми їх контролюємо.